Вітаю вас на каналі Шпаргалка Інформатика. Сьогодні у нас дивна тема, а саме чим замінити Adobe Photoshop, курс по якому я не так давно записав. Справа в тому, що курс я записував на тестовій версії. Ось 10-та версія Photoshop, вона демонстраційна, вона трішечки неповноцінна, і відповідно, щоб працювати на ній повноцінно, треба її купити. Вона коштує досить великих грошей, тому підходить тільки для професіоналів. Якщо грошей у нас нема, ми використовуємо редактор GIMP, який повністю безкоштовний, і скачати його можна з офіційного сайту, тобто GIMP.org. Ось кнопка завантаження, і ви качаєте останню версію або прямо, або через торрент, або навіть через магазин Microsoft Store. Можна сказати, що якщо ви освоїли навіть теоретичну роботу з фотошопом по відео, ви зможете з легкістю розібратись з будь-яким іншим професійним редактором. Наприклад, з тим же продуктом Corel Photo Paint, який теж дозволяє пошарово редагувати зображення і є основним конкурентом фотошопа. Але є ще варіант – це скористатись онлайн-редактором Photopea, який як дві краплі води схоже схожий на 10-ту версію Photoshop. По суті, це і є Photoshop, який ви можете знайти за адресою photopea.com. Редактор, до речі, відкривається на різних мовах, просто у мене тут так налаштований браузер. Щоб почати роботу, треба натиснути на файл, взяти новий документ, абсолютно таким же чином, як і в тому Photoshop, на базі якого і зняти відео. Тут ми обираємо або вводимо розміри, або обираємо готові налаштування. Це готові шаблони, які мають типові розміри. Наприклад, для Інстаграму розмір 1080x1080. Я натискаю «Створити», і ось у мене документ, з яким я працюю. До речі, його можна розгорнути на повний екран, і тоді взагалі від фотошопа його відрізняє лише ось віконце реклами, яку треба потерпіти за те, що ми користуємось безкоштовною версією. Всі режими роботи один в один відповідають тому фотошопу, про який я розказую протягом курсу. Ще тут є, наприклад, галерея готових зображень, з якими можна працювати. Тобто ми натискаємо, вставляємо і щось з ним робимо. Причому перед тим, як щось з ним робити, його треба раструвати. Тобто перевести у растровий формат. А далі все те саме. Тобто обираємо чарівну паличку. Працює таким же чином. Працюють гарячі клавіші. Структура меню збережена один в один. При цьому він не встановлюється на диск. Працює в браузері, тобто зможе працювати навіть на не досить швидких і нових комп'ютерах. Нормально працює в Chrome, нормально працює в Firefox. Інші браузери я не перевіряв. Свою роботу можна зберегти собі на комп'ютер. Відповідно, можна з комп'ютеру взяти файл для роботи. Тобто це повноцінний замінник версії Photoshop, який не потрібно встановлювати, і він безкоштовно доступний за адресою, яку ви бачите на екрані. Є деякі моменти, які відрізняються, тобто регулятори шрифтів, кістей трішечки відрізняються, але це не принципово, ну от, наприклад, от таким от чином воно тут все регулюється. Сподіваюсь, у нас тепер нема жодних перепон для того, щоб вивчати растрову графіку, а щоб не пропустити наступні уроки, підпишіться. До побачення і до зустрічі на каналі Шпаргалка Інформатика.